Не за горами новий навчальний рік, і хоч ще достеменно невідомо, у якому форматі він триватиме, волинські школи готуються приймати діток за партами і готують укриття. У Нововолинську на ремонт бомбосховищ виділили більше мільйона гривень. В одній зі шкіл вже повністю завершили роботи. Зокрема, в укритті поглибили рівень землі, поклали плитку та зробили косметичний ремонт. Тут 4 кімнати, де дітки матимуть змогу навчатися під час повітряної тривоги. Додатково облаштований медпункт, підсобне приміщення та два окремих туалети для дівчаток та хлопчиків. Загальна площа 4 класів більше 400 квадратних метрів. Тут можуть знаходитись одночасно 670 людей. Достатньо в приміщеннях і матеріально-технічного забезпечення. Ремонти нині активно тривають в усіх навчальних закладах.